Яку обираєте ялинку, штучну чи живу? Живу. Чому? Новорічний настрій, запах і те інше. Дізнавалися ціну? Поки ні, ще ні, нема часу. А скільки готові викласти грошей за ялинку? Ну, залежно за яку ялинку. А ви сюди, наприклад, там хочете? Ну, чесно, я не цікавився, ну, в принципі, не знаю, гривень 300 можна викласти. Ой, на жаль, вже діти виросли, тому штучна. Така мініатюрна, на століку, що більше нічого. Так що, на жаль, так. А раніше купували? А раніше, так. Да, да. Я пам'ятаю своє дитинство, батьки обов'язково. Ялинка була, ну, більше нас росла, то є супер. Навіть фотографії є, то є довольні, звісно. Зараз і по грошам, ну, якщо, якщо чесно, жалко цих ялинок. Тому що це буквально, ну, 3-4 дня, і все, після 7 викидають їх. Не знаю. Я вже заштучна, щоб так, наче як. Хоча, звісно, теж. Ну як? Ну, зараз люди економлять на всьому, воно проще купити штучну і потім, наче як, нагода буде. Що так от? То новорічний дух, все рівно не псується. Ні, незалежно від того, є ялинка вдома, немає ялинки. Саме основне, щоб було здоров'я, знаєте, у батьків, у дітей, ну і у мене теж. Яку ялинку обираєте, штучну чи живу? Нікакую, не ставлю ялку. А чому? Та просто времени нет, работаем. А як тоді створюєте новорічний настрій? Гірляндами і все. То яку ялинку обираєте, штучну чи живу? На русском скажите, пожалуйста. Какую ёлку? А, какую ёлку? Ну, конечно, живые. А почему живые? Потому что, пускай, ну, искусственно это искусственно, а который живой, ребята тоже им нравится, как его запах хороший, поэтому. Яку обираєте ялинку, штучну чи живу? Я, мабуть, оберу штучну ялинку, тому що це збереже здоров'я, збереже навколишній світ і буде краще для природи. А по ціні дізнавалися, яка дешевша, дорожча? Ні, чесно, не дізнавалася. У мене просто штучна дома ялинка, вже декілька років стоїть, ми не купуємо живі ялинки. А якось прикрасами різноманітнюєте? Кожен новий рік. Якось одного року намагаємося купувати якісь прикраси. Небагато, бо ялинка невеличка і багато не потрібно прикрас. Залишається з минулого року. Штучно чи живу? Штучно. Мнення розподілились. Чому? Штучно і чому живу? Давайте по черзі. Ну, бо жива росте 2-3 роки, щоб вирости до такого розміру. А штучно купив, набагато хватить. А чому вам подобається що? Бо штучне, то пластмаса, хай китайці з пластмасою живуть, а жива, то є жива. Та ялинку штучно чи жив? Ніяк, у мене менюсінька є. Яка штучна вона? Штучна, так. Да. А давно купили її? Та мені колись подарували, вже років 5 тому. Як вам подобається? Знає. Подобається, звичайно. Чим краще, ніж жива? Ну, може, і не краще, але ж не нівечі дерево ж. Та штучно чи живу? Ні, штучна в мене. Чим вам подобається штучна? Штучна вона мені не подобається, просто вигідніше, що куплять штучну, чим таку. А так я люблю живу. Скільки років вашій ялинці? Ялинці? Ми недавно приїхали на нову квартиру, то 3 роки. А от не дізнавалися, скільки зараз коштує там штучна? Дорого, дорого, теж дуже дорого. Так що зараз може вигідніше і живу купити. Просто що жалко, швидко вона в'яне, жовтіє, так? Так цілий рік. Так.